Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, бажаємо здоров'я. Яка зараз ситуація біля Бахмуту? Бажаю здоров'я навзаєм. Бахмут залишається пріоритетною ціллю для ворога. Він продовжує там вести атакувальні дії. За цю добу відбулося 10 боєзіткнень. 477 разів ворог різними типами артилерії і калібрами влучав по наших позиціях, 9 авіанальотів здійснив, 141 окупанта було знищено, 220 зазнали поранень, один потрапив в полон. Також було знищено ворожий танк, бойову машину піхоти, бронеавтомобіль, 3 гармати, 4 безпілотних комплекси типу «Орлан», один типу «Зала» і 3 польових склади боєприпасів. Наші ворог продовжує штурмувати безпосередньо в самому місті. Наші підрозділи на флангах, там, де є можливість, також тиснуть на ворога і продовжують просування по території. Зокрема, за цю добу на різних напрямках до 500 метрів вдалося пройти нашим підрозділам. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Збройні сили України перехопили тактичну ініціативу під Бахмутом. Як ви це прокоментуєте? Тому що часто, все одно військові в нашому ефірі, вони говорять, що жоден інститут, професіонали, експерти не знають, що насправді відбувається на околицях Бахмута і в самому Бахмуті. Ну, так, звичайно, такі дослідницькі інститути, аналітичні центри, тінк-тенки, як їх називають на Заході, вони акумулюють по максимуму інформацію і дають певні такі вже навіть дещо футурологічні, з невеликим прикидом вперед прогнози. На даний момент можна сказати, що ситуація дуже важка на цьому напрямку, але контрольована. Ми бачимо наміри ворога, ми прогнозуємо їх, ми здебільшого їх упереджуємо. І можна сказати, що так, є певний, скажімо, елемент того, що ми перехоплюємо у них ініціативу і намагаємося контратакувати. Зрозуміло. А чи продовжують російські війська в цілому якісь нові дії біля Бахмуту? Так, тому що ми бачимо по карті певне просування в самому місті, а з їхнього боку і з нашого боку це якраз фланги. Так, вони сконцентруються здебільшого на боях в місті. Це зрозуміло, адже особливо для злочинної організації Вагнера потрібно показати хоча б якийсь проміжний успіх. І це знищено вже, по суті, до кінця місто. Вони хочуть показати, як те, що є якісь в цій багатомісячній ганебній для них і славетні для сил оборони, оборонні операції нашої, що в них хоч якийсь є проміжний результат. Тому їм не вистачає сил чисто вагнерівських підрозділів. Туди вони залучають повітряно-десантні підрозділи, механізовані підрозділи, точніше мотострілецькі в їхній термінології, підрозділи армії окупанта. Проте вони запускають фейки про те, що нібито Бахмут уже впав, і вони зайшли на всі його території. Це не відповідає дійсності. На сьогодні ми тримаємо південно-західну частину міста, надійно стоять там наші оборонці і виконують бойову задачу до тих пір, поки будемо вважати командування, що це доречно, що це наносить максимальну шкоду ворога і дозволяє зберегти свої сили і засоби і не допускати великих жертв. Пане Сергію, попри те, що немало ПВК приватних військових угруповань існує, ми часто говоримо про ПВК «Вагнер», тому що Пригожин надто медійно поводиться, і, зокрема, він продовжує звинувачувати командування Збройних сил Росії у невдачах навколо Бахмута. Поясніть нам, будь ласка, це реальні претензії, чи це гра на публіку? І чому настільки публічним є Пригожин по-вашому? Ну, головна причина в тому, що він взяв на себе дуже великі військово-політичні зобов'язання, в першу чергу військові. Він обіцяв, швидше за все, завоювати і Бахмут, і, напевно, що далі, напевно, Донецьку область.
в силу того, що все це не вдається, доводиться вишукувати причини. Ви ж пам'ятаєте класичне російське «хто виноват і що робити», да? От зараз у них стадія «хто виноват», тому йдеться ці версії про снарядний голод, хоча ми говорили 477 обстрілів за цю добу, більше 33 тисяч навіть снарядів вони загалом по Східному фронту за добу витратили. Про який снарядний голод може йтись, але тертя, звичайно, між ними є, і відповідно це природне, адже коли держава втрачає монополію на насилля, то це тільки питання часу, коли інший суб'єкт, да, який має право сили, заявить про свої якісь окремі претензії, права чи те, на що він претендує. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.